вас, шановні радіослухачі, до вашої уваги програма «Відкрита студія». Сьогодні гості нашої відкритої студії – це представники громадської організації «Творче об'єднання «Альтернатива». А хто саме – це Ірина Слободяник, засновник громадської організації. Вітаю вас, пані Ірино. Дякую. Керівник молодіжної секції громадської організації «Творче об'єднання «Альтернатива» Марія Слободяник. Вітаю вас. Усім доброго дня. І член правління громадської організації «Прозаїк» Олег Андрішко. Вітаю вас, пане Олеже. Добрий день. І вам перше слово, пані Ірино. Скажіть, будь ласка, як створилася ваша організація і що має на меті? Головне, мабуть, те, що ми приїхали, так би мовити, з провінції, наш обласний центр, з міста Кам'янського. Місто промислове. Це знають усі, хто мешкає у цьому регіоні. Тому завжди тема культури, а тим паче літератури, є нагальною і не завжди вирішується таким чином, як би хотілося тим, для кого це важливо і хто дбає про розвиток культури, про збереження традицій. І хотілося б, щоб все-таки мова українська не втрачала тої сили, якої почала набувати останнім часом. Зараз такий час, не зовсім впевнені ми у тому, що не будуть інших якихось змін. Тобто тема нашого життя завжди – це слово, художнє слово. Я з дитинства пишу вірші, в юні роки вже була членом літературної студії «Факел», яка існувала, і зараз їй 60 років нещодавно було. Вона ще існує, але вже не в тому складі. При ДК металургів вона створена була від завода Дзержинського. Також було у нас і городське об'єднання літературне велике, і обласне літературне об'єднання існувало довгий час. Я знаю багатьох дуже талановитих поетів з Дніпра, і вони зараз є, і ми можемо спілкуватися, але все-таки провінція є провінція. І саме оця альтернатива наша і була створена для того, щоб наше покоління передало свої надбання творчі і свою турботу про слово молоді. І першим нашим кроком було, це і література, і мистецтво, тому що це творчі об'єднання, це загальні теми, всі, що стосуються культури. Перші були виставки в нас художні, там була половина, два покоління називалася виставка, половина молоді, половина старшого покоління художників міста. Маша, наша Марія Слободяник, брала участь як художниця. І потім ми заснували такий конкурс для молоді області. Ми хотіли все-таки активізувати цю зону діяльності творчої, щоб побачити, хто ж пише, щоб їх приєднувати до нашого об'єднання, щоб вони брали участь у заходах таких творчих. І через Фейсбук написали про цю об'яву, виклали. І вийшло так, що у цьому конкурсі взяли участь понад 100 людей, мабуть, навіть ще більше. Але ми відібрали 18 з них, і саме області Західної України, Київ, студенти або ті, що там мешкають, юні і молоді поети, надіслали нам свої твори. Пані Ірино, що це за конкурс? Коли ви про нього... Конкурс ми розпочали ще взимку і шукали спонсорів. Нас підтримала Кам'янська міська організація народного руху. Ми дуже вдячні її голові Сергію Савченку. Він також нещодавно, ми з Марією як журналісти, брали участь у створенні книги, яку також очолював Сергій Савченко з групою журналістів. Ми писали книгу «Життя, обірвані війною». Вона присвячена загиблим в АТО воїнам. Дуже серйозна і складна книга. Ми теж про неї розповідали. Так, як називається конкурс, пані Ірино? Конкурс називається
молодіжний поетичний конкурс. Він спочатку був створений для молоді Придніпров'я, але оскільки він охопив всю Україну, він став першим всеукраїнським молодіжним поетичним конкурсом імені Олеся Завгороднього. Про це розповість Олег Андрішко, тому що він знав безпосередньо Олеся Завгороднього. І чому ми назвали цей конкурс так? Надам слово Марії, яка розкаже, як ми готували книжку. По-перше, я займалася не лише розглядом добірок разом з іншими членами правління, а й дизайном книжки та запропонувала її назву «Легіт». Це слово означає «легкий, теплий вітер». Виникають асоціації з юності, життєвими змінами, романтизмом. От. Ну, хочеться сказати, що Олесь Завгородній дуже любив всякі такі цікаві слова українські. Він перекладав фразеологію. От. В нього переклади фразеології декілька книжок. Ну і ще не хотілося обирати для назви назву пов'язану з кулінарією, бо часто чуєш літературний десерт або поетичний коктейль, або ще щось. Ну, для мене їжа – це побутова і досить приземлена тема. От, тому от у нас на обкладинці з'явилося зображення кульбабки, що розлітається на маленькі пушинки, і вони, як частинки душі, мандрують світом. Так сталося, що наші учасники зібралися до альманаху з різних куточків України. Як вже згадувалося, ми планували зробити конкурс обласним, але продуктивність молоді реально нашої області саме низька. Рукописи, які надсилалися, от із Дніпра було 2 рукописи. Плануємо це виправити, наскільки це є у наших силах. Кожен з 18 авторів має власний світогляд і позицію. Простежуються як актуальні соціальні теми, так і філософські, ліричні. У цій збірці є й мої вірші, але останнім часом більше займаюся перекладами класичної європейської поезії. Ця тема для мене є вагомою, оскільки читачі ще з радянських часів нерідко отримують напівправдиві переклади. Ну, ми, мабуть, усі знаємо, що в радянські часи була певна цензура, ну і до того ж є така серйозна проблема, як переклад якогось зарубіжного твору з російської мови. Це досить таки часто зустрічається, і мені хочеться, аби, наприклад, у школі дітям давали перекладене з оригіналу. У 18-му році і у 19-му от у мене вийшли 2 книжки. Там є сонети, французька, польська мова, англійська, ну не тільки сонети, а поезія взагалі. Поетичний твір важче перекладати, але це для мене є цікавою формою. От мені хочеться, аби студенти і школярі отримували матеріал, перекладений з оригіналу. А за освітою я перекладач, тому стараюся відповідати рівню. Ще більшою проблемою є розквіт неякісної, але розпіареної української сучасної літератури. Побороти це можна тільки завдяки молодим талантам та їх підтримці. Ну, власне, дійсно, багато хто береться у культурні заходи залучати вже якогось розпіареного автора. Він приїздить, бере з собою там величезний тираж, всі приходять і розкупають, бо знають, що це прізвище. А що там конкретно, вже ніхто не замислюється. Можливо, серед молоді є такі таланти, що можуть перевершити вже відомих. Потрібно тільки їх стимулювати до розвитку, створювати нові конкурси. От про роботу над альманахом розповість Олег. Він член правління «Альтернативи», для свого молодого віку досить давно в літературі. За освітою магістр філології. Він же отримав кілька міжнародних премій та інших відзнак за свої поетичні твори та книги прози. Ну, власне, Марія так досить скромно промовчала про свою діяльність. Вона за освітою фаховий перекладач, закінчила Дніпровський державний технічний університет, кафедра перекладу. От, а це такі, ну, автори, над якими вона так працює, якими вона захоплюється, яких прагне передати українською. Данте, Бодлер,
Едгар Аллан По, Адам Міцкевич і інші не менш відомі постаті. І, власне, переклад у другій книги. І, власне, от діяльність Марії була відзначена Міжнародною Україно-Німецькою премією імені Олеся Гончара. Тож у нас, як бачите, так над цим альманахом працювали справжні фахівці. Так, фахове таке журі. Ну і так коротко розповім, хто, власне, ще причетний до цієї книги. Це Тамара Семенівна Завгородня, дружина і муза Олеся Сергійовича. Це Анатолій Михайлович Поповський, відомий мовознавець, доктор наук, викладач, професор Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Це Богдана Гайворонська, секретар по роботі з молодими авторами Національної спілки письменників України. Це Олександр Букатюк, поет, член Національної спілки письменників України, тележурналіст, він сам з Івано-Франківська, і от він в Івано-Франківську теж займається роботою з молодими авторами, це літературні студії, читання, презентації, і от він уже як людина досвідченіша вчить молодих, підказує, ділиться особистим досвідом. Ну і так трошки, і скромна участь ще одного члена журі, тобто мене. Чого виникла ідея такого конкурсу? Я знав Олеся Сергійовича багато років особисто. Він був моїм вчителем, який дав свого часу мені дуже багато мудрих порад і письменницьких, і життєвих. І взагалі він підтримував молодих талантів. Відомий наш конкурс «Собори наших душ». Він не один рік був членом журі цього конкурсу. І от ми теж вирішили, що було б справедливо заснувати такий от конкурс саме для підтримки молодих авторів, які тільки починають свій шлях у літературі, є ще невідомими широкому загалу, але молодих авторів завжди треба підтримувати, щоб у них та от іскра таланту не погасла. Бо це ви зі свого досвіду так розумієте, що обов'язкова підтримка повинна бути. Ну тут навіть не особисто, свій особистий досвід. Просто от теж знаю, скільки молодих авторів свого часу перемагали на конкурсах, талановито писали, але чогось так сталося, що вони затихли, перестали. Можливо, тому що от якраз не вистачало їм підтримки людей, які б могли б зрозуміти душу молодого автора. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як ви визначали? От надіслали вам на конкурс роботи, ви визначали, ви коригували ці твори чи ні? Чи в такому вигляді ви і надрукували їх? Твори видані в авторській редакції. Ну, тобто там, якщо, можливо, якісь там правки, то мінімальні десь там. Правки жодної не було. Може, кома якась. Але ми вибирали, вибачте, що я перебуваю, вірші, які були досконалими. Справа в тому, що у цьому конкурсі беруть участь люди, які вже є викладачі Львівського національного університету, наприклад. Тут є люди, які вже у спілці письменників України. Є люди, які навчалися, от дівчинка, яка закінчила тільки школу, вона перша відкриває книжку, Бугера Катерина, дуже цікава дівчина із Сум. Вона кінним спортом захоплюється і вже досить великий досвід має на свої 17 років. І в неї вірші присвячені Пегасу. Цілий цикл віршів. Мені б хотілося цей вірш прочитати. Будь ласка. От. І просто я хочу сказати, що вона навчалася у школі за профілем «Українська філологія». От вона тільки що закінчила і вступила в Острозьку академію, де півник сповіщає про ранок замість
будильника їх, вони прокидаються у цьому романтичному стані і радості життя. От просто я хочу сказати, що ця дитина, вона мене захопила. Коли я перечитую от книжку, вона вся настільки цікава, глибинна, і кожного разу ми проходимо якимись сходинками від початку до ми дорослішаємо разом з цими авторами. От багато дівчат тут, і мені саме, ну, вони ближче, як жіноча стать, так би. От, і просто що коли людина ще ставить питання, коли вона досліджує цей світ, але це людина, яка знає, що таке кінь. Вона поєднана з природою безпосередньо. І як вона пише? Так дивно, що давно ніхто не пише. Загорне осінь місто у тумани. Ніщо не вічно, слово лиш омана. І плаче дощик тихше, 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 так порожньо. Вже листя облетіло, блукає вітер містом без дороги. Рубіж останній, боліві пороги, перейдено у зламаному тілі. Так гірко бути зрадженим своїми, так важко пригорнутись до чужого. І бродить в серці мрякою тривога, і плачуть вірші. Рими, рими, рими. Це як сьогоднішня погода. А другий вірш також мені хочеться її ж прочитати. Ув'язнена річка в ув'язненому місті, хлюпоче на хвилях із вічності вісті. І ми вже не ми, а якісь сірі тіні, йдучи у пітьму, все шукати прозріння, і рвемося марно від краю до краю, і сіємо тугу за втраченим раєм, загублена компас між світлом і тьмою. То як же тепер залишитись собою? Отака мудра 17-річна дівчинка. Я хочу, щоб пані Марія прочитала. Ну, поки вона приготується, я хочу ще сказати про дівчат. От взяла декілька сходинок. Початок, середина і доросла. Вікові категорії у нас, до речі, от ми почали з наймолодших. Да. Розташування і книжка добірок, закінчується найстаршими. Знаєте, завжди корифеїв там наперед, а інших пробу пера кудись там маленьких поставить. От, Снова Кіра, вона з Кропивницького, вона організаторка вуличних читань, книжкових фрімаркетів, фестивалів, поетичних батлів, вона мандрує Україною, вона може ночувати на вокзалі. І вона настільки щиро передає оцей світ, настільки вона насичена цим життям. Це кожне слово, немає жодного зайвого слова. Просто мурашки беруть тебе, коли ти читаєш її вірші. І я кожен раз майже плачу, коли читаю цей вірш. Мені дуже хочеться, щоб його почули сьогодні. Він присвячений бабці. Насправді цю дівчину звуть Марія, як і її бабці. І вона написала такий вірш для неї. Давай змовимось проти всіх навколо, раптом разом забудемо всі слова, назви днів тижня і обличчя найближчих родичів. В цьому світі немає місця для зайвих. Пам'ятаєш, 9, а потім 6 років тому. Старе помирає, молоде народжується. Давай я вчитиму тебе лічити польською, розв'язувати тобі квадратні рівняння, напишемо диктант за формулами скороченого множення. Питанням на автомат буде сума квадратів двох катетів. Давай, я застелятиму за тобою ліжко, готуватиму тобі сніданки. Тільки живи, будь ласка, ще трішки, неважливо, тобі йтиме 87-й чи 1135-й. Давай візьмемось за руки і прогуляємось до аптеки або до базару. Я куплю тобі жуйки з наклейками, заплітатиму кісники. Я навчу тебе бути мудрою, не давати здачі. Згодом ти подорослішаєш і почнеш називати мене на ви. І не треба мене впізнавати. Я нічого взамін не прошу. Тільки дивись гори і знай. Коли-небудь я так само заплющу очі і буду тішитись, що ми носили одне ім'я. От така. І ще одну хочу жінку назвати з цієї збірки. Вона стоїть наприкінці. Це Жаркова Роксолана зі Львова, саме той викладач ЛНУ,
Вона літературознавка, кандидатка філологічних наук, гендерологиня, письменниця, учасниця та переможниця багатьох літературно-мистецьких конкурсів. Вона виходить на рівень Америки, Італії, пише дослідницькі матеріали про відомих жінок в літературі і дуже любить море. От якщо я встигну ще маленький віршик, Невже якось літо спиниться так раптово, як годинники, як ліфти? Це майже одне й те ж. У словнику моїх днів лишилось єдине слово. Але яке? По буквах не розбереш. Хвилі шукають притулку між пальцями ніг. Хвилі вкарбовують щось болюче у наші тіла. Наші голови – мікрофони Бога. А ти не зміг його голосом попросити, щоб я змогла. Щоб стихли звуки обіймів, піску і шкіри, вологої, млявої, незвиклої, боязкої. Сонце у нас пропікає тоненькі діри, небо туди зазирає, не знати з якої. Небо у мені спотикається в твоє ім'я, хвилі міняють маршрут, ламаючи весла вітрам. Між твоїх риб колись пропливала і я. Пропливала десь там. От такі у нас дівчата, дуже чудові хлопці у нас, усі, кожна особистість, таланти. Ми хочемо продовжувати цю справу. Дякую, пані Ірино. Бачите. Пані Марія, будь ласка, вам тепер мікрофон ваш. Ну, от у цьому альманасі представлений цикл, присвячений сучасній молоді та їх моді взагалі. Зазвичай я пишу у класичній формі, віршована форма, але оскільки зараз у них мода верлібра, це не означає, що я хочу бути такою, як вони, а якби цикл присвята, ну так, критика, можна сказати, певний сарказм. В моїх віршах завжди немає романтики, переважає сарказм. От. Від м'ятних губ перехоплює подих, не від свіжості. Це лише жуйка агресії, що в комплекті компактному з фонендоскопом навушників диктує динаміку кроків, формує формальність бажань, і тату на твоїй шкірі опіки від вибухів емоцій рухаються, завмирають, залежно від ситуації, у межах сіті свідомості. Може, у цьому світі хтось здогадатись зможе. М'ята твоя – кропива. Два ще невеличких. Ну, у мене теми такі соціальні. В плані от молодіжної моди. І ось ще один на тему соціальних мереж. Мені дуже не подобається, що ну, трохи молодші за нас, припустимо, там скрізь чую слово «Інстаграм». Фотографують там навіть їжу, де я ходив, де я там, в якому кафе я був. Ну, просто неможливо не взяти з собою телефон. От такий, на таку тему вірш. «Самогубство скоєно». Злочин розкрито. Медексперт збирає з футболки залишки кетчупу. Результат розтину. Передозування інстаграмом. Ось от таке от передозування призводить до вибуху свідомості в людині. Теж це вже про новомодні слова. Тенькнув комп'ютер. Читаю. Привіт, котики. Чекаємо на вас. Добре, що не належу до цього тваринного світу. Забанив сторінку. І ось... Теж така соціальна тема, це останнє, що я прочитаю. Досить таке болюче питання. Коли народові дають право голосу, то він вибирає іноді зовсім не те, що самому ж народові потрібно. І от коли в реанімації чи десь у лікарні немає важливої апаратури, народ хоче ліпше отримати якесь дозвілля своє. От про це. Місто потребує внесків, грантів, тендерів, стартапів та стартаперів, проєктів, апгрейдів, маркетингів, реклам, ефірів, прямих включень, точок зору, анкет, голосів, підписів, опитувань для того, аби з'явився іще один мурал. Є такий поет гарний, Олександр Кучеренко, він пише під псевдонімом Сашко Обрій. Сам він родом з міста Южноукраїнська Миколаївської області. За фахом він ядерник, закінчив
факультету атомної енергетики Севастопольського національного університету ядерної енергетики і промисловості, працював на південноукраїнській атомній електростанції. Зараз він мешкає в Києві. Він закінчив школу журналістики, тележурналіст, телеведучий. І він такий вже автор досвідчений, член Національної спілки письменників, лауреат Всеукраїнської премії імені Василя Симоненка за першу поетичну збірку. Зараз у нього, от, наскільки я знаю, вийшла нова збірка «Бусол». Третя вже. Він активно зараз так її презентує в різних містах. І от один із віршів, які увійшли до... Я ще хочу додати, що це Олександр, людина дуже патріотична, щиро. Вона може на касі воювати з касиром за те, що він відповідає російською мовою. Це просто не тому, що він це піариться так, а він така людина. Принципова людина. Він дійсно любить Україну, мову, він справжній поет. От ми не змогли порівняти Олександра Кучеренка ні з одним поетом. Це говорить про те, що це ярко виражена особистість, творча. От зараз Олег прочитає його вірш. Так. Невеличкий вірш, який називається «Дикий». А це вже точно, справді по мені. Завіятися вітром між степами, купатися в гіркому полені, як Нестори, Богдани і Степани. Нікуди не втече моє звідсіль, нікуди не сховається від мене. А це вже по мені. Лизати сіль у хащах з диким оленем вогненним. Всіх правлять на один кривий копил, нанизують на гостре спільне вістря. Знутра, мов, з невидимки витру пил і випхну сперте злежане повітря. Збирає, мул, загачена ріка. Оскільки в неї може жур налізти. Все, баста, без вагань чи нарікань, піду в мандрівники та журналісти. Отакий от... Дякую вам, шановні віршик. Друзі. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами спілкувалася засновник громадської організації «Творче об'єднання Альтернатива» Ірина Слободяник, керівник молодіжної секції «Альтернативи» Марія Слободяник і член правління громадської організації «Прозаїк» Олег Андрішко. А в ефірі над програмою для вас працювали Микола Нікалішин і Вікторія Сидоренко. На все вам добре.